Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 26 серпня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ на 146-й Генеральній конференції Асоціації Національної гвардії США у Детройті. І за традицією ми зробимо основні висновки з цієї промови для того, щоб зрозуміти, що Дональд Трамп намагався донести Національній гвардії. Отже, перший висновок виходить з акценту Трампа на захисті військових та Національної гвардії. Він зазначив, що за його каденції другої відбудеться відновлення Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Він вперше зазначив про обіцянку щодо створення Космічної Національної гвардії, додавши, що Сполучені Штати Америки втримують лідерство за основними показниками в космосі. Також Трамп додав, що за його президентства відбудеться побудова залізного куполу у Сполучених Штатах Америки, але це його стандартна обіцянка, про що він говорить в межах всіх передвиборчих заходів. Другий висновок стосується захисту ветеранів. Він зазначив, що коли він став президентом у 2017 році, вони звільнили 9 тисяч людей з департаменту у справах ветеранів через те, що вони погано виконували свої обов'язки. І також він додав, що вони отримали 92% схвалення від ветеранів. Тут знову ж таки питання, чи це було якесь дослідження, і хотілося б детальнішого пояснення від Трампа, що він має під цією цифрою, цим числом. Далі Трамп говорив, що підпише виконавчий наказ про припинення витрат, які віце-президентка США Камала Гарріс направляла на притулок і транспортування нелегальних іноземців, і щодо перенаправлення цих коштів на безпритульних американських ветеранів. Ми дуже швидко закінчимо з безпритульністю ветеранів у Сполучених Штатах Америки. І далі він знову ж таки зазначив, що за його каденції ветерани отримували найбільшу підтримку, а зараз цього немає. Наступний висновок стосується зовнішньої політики, і, власне, тут Трамп обширно зазначав про цю сферу. Він згадав про вивід військ з Афганістану у 2021 році, говорячи, що внаслідок хаотичного виводу загинуло 13 військовослужбовців, 45 було поранено. І він зазначив, що коли він стане президентом, він буде вимагати відставки кожного чиновника за цей ганебний вивід. Це не вперше він говорить, в межах попередніх заходів він також зазначав про цю вимогу. Далі він говорив про швидке знищення іділ за його каденції, і також він зазначив, що Сполучені Штати Америки віддали Афганістану 85 мільярдів доларів, і що це не дало жодних результатів для Сполучених Штатів Америки. Далі він згадав війну Росії проти України, що за його каденції цього б ніколи не було, і коли він стане президентом, він швидко це завершить. Але також він додав, що Сполучені Штати Америки витратили на Україну 150 мільярдів доларів, а Європа меншу суму. І далі він наполягав, що Європа має включитися в допомогу для України, оскільки Україна ближче знаходиться до них, ніж Сполучені Штати Америки. Далі він наполягав на тому, що країни НАТО витрачали 3% ВВП на оборону, і що Європа жахливо ставиться до Сполучених Штатів Америки в плані торгівлі. Наступний висновок, який можна зробити з виступу Трампа, полягає в критиці в бік віце-президентки США Камали Гарріс та Волца. Її було не так багато, як завжди, але все ж вона мала місце. Власне, Трамп зазначив, що Гарріс дозволяє мігрантам проникати в нашу країну. За Гарріс до ветеранів ставляться гірше, ніж до нелегальних мігрантів. І, власне, Гарріс хотіла звільнити учасників заворушення в Міннеаполісі. Ця подія, яка відбулася у 2020 році. З приводу Волца він, знову ж таки, зазначив, що Волц підтримує тампони, які мають знаходитись у ванних кімнатах для хлопчиків. Також Трамп зазначив про інфляцію, так, і, власне, нелегальних мігрантів, але він не приділяв увагу цій темі в межах цього заходу. Також він додав, що його підтримав Роберт Кеннеді молодший, і також він вчергове виголосив ініціативу щодо притягнення до відповідальності тих людей, які спалюють американський прапор, зазначивши, що під час національного з'їзду Демократичної партії в Чикаго, штату Іллінойс, там хтось спалював американські прапори і зазначив, що фейкові ньюс про це не хотіли говорити. Хотілося більш детальніше побачити, де це мало місце. Загалом Трамп зазначив, що таких людей потрібно ув'язнювати на 1 рік. І це теж його ініціатива. Це, якщо коротко, зазначити про його виступ перед Національною гвардією Сполучених Штатів Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаючку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!